Шість ворожих безпілотників збили вночі військові повітряного командування «Схід» над Дніпропетровщиною. Окупанти атакували ударними дронами «Камікадзе». Загалом зенітні підрозділи «Сходу» у зоні своєї відповідальності знищили 10 шахедів. Роботу вартових неба відзначив глава держави Володимир Зеленський. Президент подякував за службу 24/7 та захист українців. У ніч на цю добу особливо влучними були воїни 160-ї зенітної ракетної Одеської бригади повітряного командування «Південь» та мобільні вогневі групи 164-ї Слобідської радіотехнічної бригади повітряного командування «Схід». Дякую вам. Протягом доби наші воїни захищали небо Дніпропетровщини, Києва, області, інших міст, інших наших регіонів. Слава кожному і кожній, хто зараз в бою.